Салям алейкум, Ахшам на АТР. В студії працює я, Альвіна Сидбулаєва, і наша гість Лариса Волошина, журналіст і публіцист. Вітаю вас. Вітаю. Чи буде кримсько-татарській національній територіальній автономії? Про це сьогодні запитали у президента України Володимира Зеленського під час спілкування з ветеранами. Пропоную послухати, що він відповів. Будет Крымско-Татарская автономная республика? Я знаю, что этот вопрос... Для нас это вопрос и очень серьезный. мало того, я знаю, что серьезный. Смотрите, и мало того, я знаю, что несколько лет в Верховной Раде лежал законопроект об этом. И мне об этом говорил и ребята, крымские татары, многие, и тот же Джемилевич Чубаров. Я, во-первых, сказал нашей партии, так как есть большинство, значит, они могут принимать решения. Вот. Я их сейчас попросил, они готовят огромное количество первоначальных законопроектов. Должны отчитаться. Я их попросил, там есть 3 закона по поводу Крыма. 3 закона, предложенные именно крымскими татарами. Вот. Я их попросил изучить сейчас эти вопросы. Я не вижу проблем, если это поддерживает крымских татар, поддерживает их права, пускай изучат, покажут мне, доложат, и Верховная Рада примет. Ось голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров в ефірі нашого телеканалу розповів, що президент Зеленський візьме до роботи питання кримсько-татарської національної територіальної автономії і внесе їх до Верховної Ради, але після старту роботи нових парламентарів. Ці законопроекти, вони обнулюються, і потрібно буде, щоб були зареєстровані вже новообраними депутатами під час зустрічі з президентом України. Ми йому пропонували, щоб ці законопроекти були спрямовані до Верховної Ради саме ним як суб'єктом законодавчої ініціативи. І він сказав про те, що добре, вони беруться до роботи і спільно сформують своє відношення. Тобто він готовий взяти це до роботи. Але хочу сказати, що після цієї зустрічі до мене вже ніхто не звертався за цими законопроектами. Чули думку і Зеленського, і Рефата Чубарова. Пані Лариса, як ви вважаєте, є ваші прогнози щодо національної автономії? Розумієте, ця відповідь пана Зеленського, вона така дуже втікаєма, як він любить, не давати чітких відповідей. Тому що, наприклад, те, що стосується законопроекту щодо євроблях, ми почули одностайну відповідь, що це буде перший законопроект, який буде поданий, про це говорив і пан Рябошапка, і пан президент. А от коли мова йде про автономію, ми чуємо, парламентарі хай вивчать, хай от ці всі речі. Хоча насправді все зрозуміло. Це питання національної безпеки, це питання національної єдності. І, звісно, ініціювати це питання має президент. Ба більше, президент, який працює на такій контртезі до минулої влади. Він сказав в своєму коментарі, що я знаю, що ці закони лежали, і оця от злочинна влада не хотіла приймати. Добре, зроби, прийми. Але, на мій погляд, поки що немає одностайної відповіді, і це говорить про те, що питання буде ще обговорюватися. Тут мене більше турбує, як будуть вести себе ті люди, які всі ці роки просували питання кримсько-татарської автономії. Той же Богдан Єременко, наприклад, людина, яка має не останню вагу в новоствореної партії «Слуга народу». Я не знаю, як вони себе поведуть. Чому, на ваш погляд, так дуже обережно ставляться до створення кримсько-татарської національної автономії? Якщо ми побачимо і склад, який зараз уходить, да, парламенти, і майбутні теж будуть спілкуватися і думати, а скільки, ми поки не знаємо, скільки років це триватиме. Тому що питання кримсько-татарської автономії закриває всі зазіхання Російської Федерації на скрєпний історично російський Крим. І це розуміють всі. Це питання, яке вкрай болісне для Москви. І це бажання торгуватися з агресором, щось виторговувати, залишити собі трошки на потом, яке є серед українських владців, воно змушує їх поки притримувати питання Криму. І я вважаю, що це велика проблема. Насправді, от ми, наприклад, бачимо, що
те, що стосується Криму, вже зараз Росія через своїх вже офіційних представників починає і колаборантів починає підолювати це питання. Наприклад, буквально вчора чи сьогодні навіть зранку Сергій Цехов, відомий всім колаборант, людина, яка має депутатський мандат окупаційної влади Криму, він вже сказав про те, що мовляв, необхідно створити певну дорожню карту для президента Зеленського щодо визнання російського Криму. До цього ми Ці дають рекомендації, так? Так, але це вже офіційна особа. Офіційні особи, тим більше на окупованій території, ніколи не говорять того, чого не узгодили в Кремлі. Ми пам'ятаємо, що питання поставок води до окупованого Криму спочатку обговорювалося якимись маргінальними політиками, громадськими активістами нібито, а офіційна влада окупаційна, і тим більше московська, говорили про те, що Крим не потребує води. Але останнім часом... повертаєтесь щодо кримськотатарської. Але питання, я просто про те, що, дивіться, чому це важливо? Тому що якщо, наприклад, про поставки води починають говорити російські владці окупованого режиму, якщо російські владці окупаційного режиму починають говорити про те, що, мовляв, необхідна якась дорожня карта визнання Криму де-факто російським, це говорить про те, що Росія зараз буде тиснути. Ну, принаймні, звісно, не про визнання російського Криму, але про якісь такі кроки з боку України щодо поставок води, визнання, наприклад, окупаційних документів. Все це і є де-факто легалізація Криму. І я не бачу реакції президента або оточення президента такої чіткої, жорсткої на оці пропозиції, і я не бачу так само одностайної позиції щодо кримсько-татарської автономії. Для мене це загрозою. Але є ж також і серед українців, які дуже є деякі українці, які взагалі проти кримсько-татарської автономії. Чого вони бояться, на ваш погляд? Розумієте, це люди, по-перше, вони жертви російської пропаганди. І може здаватися, що це патріотична українська позиція, але вони забувають, що цю українську патріотичну, псевдопатріотичну позицію формували на Луб'янці. Тому що справжні українські патріоти, справжні українські націоналісти, такі як В'ячеслав Чорновол або, наприклад, пан Григоренко, вони завжди казали, що незалежна Україна неможлива без кримсько-татарського Криму. Це така позиція саме національних еліт. Але за ці 20 років Росія зробила все, щоб розколоти український національний рух, щоб знищити націонал-демократів в Україні і підмінити їх такими цими потішними націоналістами, які дуже часто з такою патріотичною риторикою, але проголошують саме тези Кремля. І оці люди є жертвами цієї пропаганди, безумовно, тому вони і побоюються. Питання в тому, що стосується окупованої території сьогодні, це не питання згоди чи не згоди суспільства. Це питання фахової, дуже ретельної, покрокової стратегії щодо деокупації Криму. Я не хотіла би, щоб президент починав про стратегічних питаннях радитися з кожною бабцею. Він має все ж таки розуміти всю важливість того, що зараз відбулося. Він має більшість. І переходимо, що відбувається зараз, ситуації щодо політв'язнів. Президент Володимир Зеленський сьогодні повідомив, що процес вирішення долі українських бранців Кремля триває, а також відповів, коли варто сподіватися на повернення політв'язнів додому. Я працюю особисто над цим питанням і хочу, щоб засоби масової інформації, будь ласка, без чутків, якщо можна. Я працюю над цим вже 2 місяці. Дайте мені виконати свою справу. Я обіцяв народові України, що ми повернемо полонених, повернемо моряків, що ми припинимо війну. Я цим займаюся особисто. Я не знаю, хто там що каже і хто чим займається. Тобто дайте мені зробити мою справу. Ми чекаємо на результати крок за кроком. Перші результати повинні бути вже найближчі дні. Хочу загадати. Пані Лариса, як ви вважаєте, наскільки швидше ми побачимо українських політв'язнів вже в Україні? Ну, ми, безумовно, їх побачимо, тому що стосується моряків, Путіну необхідно продемонструвати, що він виконує рішення трибуналу. Так само було з Arctic Sunrise,
коли Росія спочатку сказала, що вона не визнає цей трибунал, але віддала людей, тому що невиконання умов цього трибуналу – це великі збитки щодо судоплавства, тобто Росія не може піти на це. Але кажуть, що до кінця серпня. Ви вірите в це? Слухайте, цілком можливо, але насправді мене цікавить в цьому питання більше того, що Україна пообіцяла за оце звільнення. Це вкрай важливо, тому що ми бачимо, що в списках немає пана Сенцова і немає пана Вишинського. Хоча дуже довго говорилося про те, що це буде обмін. Я нагадаю, що пан Сенцов, крім того, що він є кримчанином, що він був захоплений в Криму, Росія наполягала всі ці роки, що він є російським громадянином. Від пані Москалькової, від Піскова, від пана Медведчука ми чули про те, що це питання, яке Україна має узгодити щодо подвійного громадянства або наявності російського громадянства у пана Сенцова, хоча Сенцов сам це заперечував. У Вишинського та ж історія, в нього російське громадянство, про яке він не повідомив Україні. Я думаю, що цей кейс Сенцов-Вишинський – це буде спроба змусити Україну визнати подвійне російське-українське громадянство, принаймні де-факто. Пані Лариса, а як вважаєте, коли вже з'явиться кримськотатарський кейс? Якщо ми побачимо про ці списки, так, які відомі зараз, ймовірність їх прізвищ, там немає жодного кримськотатарського прізвища. На ваш погляд, коли це буде і коли вже з'явиться саме кримськотатарський кейс? Я хочу нагадати вам, що кримські татар Російська Федерація вважає своїми громадянами. Так само, як і Сенцова. Саме тому їх нема в цьому списку. Але там є Балух і там є Кольченко. Балух ніколи не брав російського паспорту, він відмовився від нього з самого початку. Тобто, що відбулося? Коли відбулася окупація, позиція України була чіткою, що українські громадяни можуть брати будь-які аусвайси, якщо це необхідно їм для виживання. Україна подала в Міжнародний кримінальний суд щодо воєнного злочину примусової паспортизації. І ми знаємо, що це дійсно примусова паспортизація. Без російського паспорту на території окупованого Криму неможливо лікуватися, вчитися, отримувати там будь-які соціальні пільги і таке інше. Тому це злочин, про який Україна наголосила і сказала, що вона не визнає цих паспортів у своїх громадян, тому не буде карати. Балух був одним з тих, хто відмовився отримувати цей паспорт. Він просто написав відмову Росії. Сенцов був людиною, якому він не написав відмови, бо він вже був в тюрмі, і вони йому нав'язали цей паспорт. Що Росія зараз робить? Чому кейси кримських татар і Сенцова винесені? Тому що з точки зору міжнародного права це є рішення ЄСПЧ. Якщо Україна в тій чи іншій мірі визнає окупаційні паспорти у своїх громадян, це буде означати, що Україна де-факто визнає легалізацію Криму. Європейський суд з прав людини виносив подібне рішення щодо Молдови. Так, наприклад, на території Придністровської, так званої Придністровської республіки, щодо гуманітарного права, тортур, вбивств, що там відбувалося, Європейський суд з прав людини визнав винними як Росію, країну-окупанта, і він це зазначив, так і Молдову, не Придністров'я, а саме Молдову, за те, що Молдова визнала документи Придністровської цієї республіки. Якщо Україна визнає документи, хоч якісь, з окупованого Криму, це призведе до того, що Україна буде нести відповідальність за гуманітарне право і права людини на окупованій території на рівні з країною-окупантом. А це значить, що Україну можна змусити тоді надати туди воду, надати туди світло. Росія тисне, вона вже кілька спецоперацій розмухувала щодо саме змушення України визнавати ці документи. Згадаємо, як Росія намагалася обміняти українських моряків Норду на українських же моряків там в Криму. Що вона добивалася? Вона хотіла, щоб Україна випустила цих моряків за російськими окупаційними паспортами. Хоча українські прикордонники казали, що моряки Норду можуть їхати собі в Крим без питань по довідках, що вони втратили українські паспорти. І поговоримо щодо окупованого Криму, що там відбувається саме в окупованому Криму на території старого мусульманського поховання. Зниклому селі Унгут Іслям-Теревського району так звані археологи проводять розкопки. Активісти виявили розкриті могили, з яких нібито археологи відкопали скелети і вивантажили останки в пакети.
Я нахожусь в Кировском районе, здесь возле дач, между Кировским и Ореховком, находилось село Старое, Унгут, которое исчезло после высылки крымских татар. Здесь вот мы находимся на Мезарлыхе, где начались археологические работы, и в известность никто из крымских татар не был поставлен, ни молла, ни имам. То есть мне сказали, что здесь будут проводить воду, а потом говорят, что здесь внизу находятся еще древнейшие захоронения, поэтому вынуждены были это вскопать. Но после того, как подтянулся джемат, они исчезли, никто сюда на собрание, тут было, мы договорились увидеться в 2 часа дня, на собрание никто не пришел. Иншаллах, вот стараемся, даем огласки эту ситуацию, думаем, что все будет нормально. Иншаллах, Аллах разол olsun джемат. Ось це відбувається зараз в окупованому Криму. Пані Лариса, взагалі хотілося почути вашу думку щодо ситуації в окупованому Криму. І чому так окупанти, знаючи цю ситуацію, не хочуть допомогти місцевим? Я хочу нагадати вам, що на території Ханського палацу, там, де теж є поховання, там теж відбуваються розкопки саме на кладовищі, і ведуть їх ніякі не чорні археологи, а пов'язують цих гробокопачів з якраз колишнім директором цього Ханського палацу. Ми продовжимо. Зараз у нас є дзвонок з окупованого Криму. Екрем Абдульватов, активіст національного руху. Добрий вечір, Екрем Ага. Доброго вечера. Экрем Ага, расскажите, пожалуйста, откуда вы узнали про то, что происходило, да, про раскопки, к кому вы обращались и как реагирует на это оккупационная власть? И мы маем... Вчера утром, то есть 22 августа, мы узнали от Мирамзаева Умерова, это мулла поселка Авдет, нашего поселка Сянтерек, Кировская, тревожное сообщение о том, что на кургане бывшего села Унгут, переименованного после войны в Мучное, село Мучное, ведутся археологические работы. Экрем, расскажите, что вы там увидели? Мы увидели действительно ведутся работы. Бригада похожа на археологов. Есть у них техника и есть ребята, которые работают. Есть, мы видели около 100 вскрытых могильников, будем так говорить, если можно. То есть они вскрывают, собирают останки, то есть кости, скелеты, и в отдельные пакеты складывают, вроде бы отмечают и складывают, и потом куда-то увозят, вроде бы на какие-то обследования. Вы обращались в местные власти? Что они говорят? В этот же день, вчера, после обеда, состоялось экстренное сообщение Кировской райгосадминистрации по данному вопросу. Приехали с охраны памятников, с муфтията Симферополя, и наши 3 активиста также принимали, это наши имам и молла, участвовали в этом совещании. Вроде бы зампред сперва принял нашу сторону, почему не оповестили, почему. Но когда руководитель этой группы Ирина Сергеевна представилась кандидатом наук, она открыла ноутбук и начала показывать и свои работы. То есть они по всему Крыму ведут эти работы, и по строительству моста, и железной дороги, и Тавриды. Все это они, есть у них на это право, есть у них на это разрешение. И вот они эту работу ведут.
А наше село Унгут попало, почему вот наш курган села Унгут попал на данные раскопки ихние, потому что ведется водовод. Метровые трубы, 2 трубы должны проходить, это со стороны Джанкоя до Керчи, пойдет вода якобы. И другого места не нашлось. Именно по этому кургану проходит данный водовод. То есть так получается, что если действительно так будет, то от этого кургана, от этого захоронения завтра, послезавтра ничего не останется. Що встагнуло? Це Крем Абдульватов, активіст національного руху, був з нами на телефонному зв'язку. Пані Лариса, ми продовжуємо щодо... Ну, ось ми бачимо, що це фактично політика. Це не якісь там люди, які самі з власної волі, там, наприклад, навіть там за сприяння місцевих якихось міліціянтів займаються таким чорним видобутком, розкопками. А ні, це якраз державна політика. Я тут дуже уважно слухала те, про що говорив наш візаві, і він сказав дуже цікаво, що от має бути водогін, і чомусь не знайшлося іншого маршруту. Ну це ж елементарно. Я вже сказала про те, що копали і в Ханському палаці. Тобто це відбувається, розумієте, для Російської Федерації вкрай важливо. По-перше, знищити пам'ятку про кримськотатарську культуру, про те, наскільки вона була розвинена. Тому що за поховання, тобто як от палацова архітектура, тобто наявність палаців, це все ж таки, пробачте, не юрти. Тобто Російська Федерація намагається зробити вигляд, що кримські татари є якимись кочевниками, якимись дикунами. І тому для них неприйнятно, щоб всі будь-які розкопки показували, що це культура, яка налічує вже тисячі років, що це культура, яка має зв'язок з Кримом, яка якраз розвинулася і виникла в Криму. Саме поховання, культура поховань, вона доводить походження культур, походження місцевої міфології. Якраз саме культура поховань, побудови певних будівель доводить, що кримські татари не прийшли до Криму, як нам розказують. Вже якраз народ, який там утворився з місцевих культур. Тому що оцей зв'язок в похованнях більш за все його можна прослідкувати. Тому винищуються старі поховання. Щоб, розумієте, просто не залишилося доказів. Але як ми, знаючи про те, що Україна не має доступу в окупований Крим, а що має зробити Україна, аби, я не знаю, підтримати чи якось призупинити? В Україні є закон, який говорить про те, що все, що знайдено на території Автономної Республіки Крим, має залишатися в місцевих музеях. Цей закон зараз намагаються використати Російська Федерація проти України в суді по скіфському золоту. От за ці 5 років відбулася якась дуже жахлива ситуація. Міністерство культури замість того, щоб створити музеї тут, взяти створити музей, як вони зробили, наприклад, з заводами, там той же Інгерман або Коктебель, тут же відтворені заводи, відтворені там якісь рибні порти, наприклад, де є людина, має печатку, і Україна наголошує, що там порту нема, тут є. Так от, що сталося з цим законом? Розумієте, в Україні діє закон, він не відмінений. Паралельно Міністерство культури, замість того, щоб створити тут якісь музеї і сказати, що все, що там зараз знайдено, належить цьому музею, цей музей би зараз позивався би до окупаційної влади, Міністерство культури видало якусь вказівочку, що все, що знайдено, має бути в фонді українському. І тепер відбувається дивна історія. З українського боку навіть нема кому позиватися до окупаційної влади щодо того, куди вони зараз здівають ці останки. Тому що окупаційна влада каже, що ми виконуємо народ, у них же вони ж залишились музеї українські. І вони завжди можуть сказати, що вони якраз виконують українські закони і не вивозять ці останки з Криму. Тому треба, нова влада має все ж таки переглянути цей закон або утворити музей. Дякуємо вам. Лариса Волошина, публіцист і журналіст, була з нами на зв'язку. А зараз в центрі міста триває свята, День прапора, саме на Софійській площі. Ми бачимо гурт Кримсько-татарський національний танок на сцені.
є вже в Києві. Приєднайтеся та подивитися, як відбувається свято. А ви, телеглядачі, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Там ми викладаємо найцікавіші фрагменти наших ефірів. Далі на Терзаман, Кримськотатарську. Залишайтеся з нами. Омерзительная восьмерка.